Доброго вечора, з вами новини на відкритому. Я Катерина Нічик, вітаю. І про головні події минулих вихідних та понеділка 19 серпня дивіться прямо зараз. В наступні півгодини розкажемо вам про таке. Покинута на острові жінка з дитиною, потопельники і погорільці. Спецоперація «Грім» та понад 1000 кущів конопель. Правоохоронці та рятувальники підбили підсумки минулого тижня. Останній акорд. На лівому березі завершується монтаж тролейбусної лінії на житловий масив «Сонячний». Директори шкіл теж навчаються. Вихідними у Дніпрі пройшла щорічна педагогічна конференція «Основні пріоритети розвитку освіти Дніпра». Спецпроект «Вулиці Дніпра». Наш Марко Ручка проінспектував вулицю, перейменовану на честь загиблого ВАТО-героя Олександра Чернікова. Дніпряни згадували Андрія Кузьменка, більше відомого як Кузьма Скрябін. 17 серпня йому мало б виповнитися 51. Про це все і не тільки, більш детально. Жінку з дитиною на одному з островів посеред ріки Дніпро покинули двоє чоловіків. Декілька людей втопилися та один загинув під час пожежі. Тиждень для рятувальників, поліції та Нацгвардії області видався складним. Разом із правоохоронцями підсумки підбивала і наша Аліна Мирко. 399 виїздів за минулий тиждень. Саме стільки разів мешканці Дніпропетровщини викликали на допомогу рятувальників. З них 173 виїзди на пожежі. Від вогню загинула одна людина, ще п'ятеро постраждали. Більше жертв було на воді. У Кам'янському на Єлизаветівському котловані втопилася дівчина за невідомих обставин. А на Кирилівському котловані пішов під воду чоловік. Двоє чоловіків рибалили на човні, у одного злетів вітром здуло капелюх, вони кинули за цим капелюхом у воду. Обоє не змогли піднятися повторно на цей човен. Їх крики про допомогу почув рибалка, який в цій місцевості рибалив. Одного з них 1990 року народження. Він зміг транспортувати до берега і тим самим своїми діями врятував життя, а іншого тіла ще досі не знайдено. Ще одна пригода на воді минулася без жертв. Жінка зателефонувала до поліції та сказала, її з малою дитиною відвезли на один із островів Дніпра двоє чоловіків та покинули там. Пояснила, що її сюди привезли на гумовому човні, двоє її знайомих чоловіків відпочивати збирались. Одного з них був день народження. Проте згодом жінка забажала вже повернутися, а її так звані друзі сіли у човен і поплили геть з острова. Громадянка залишилась там одна з маленькою дитиною, без можливості самостійно повернутися додому. Після порятунку працівники водного патруля провели з жінкою роз'яснювальну роботу. Як і де не потрібно гуляти з малою дитиною. Із 1 серпня працівники Національної гвардії патрулюють спальні райони Дніпра. За останній тиждень їм вдалося попередити десятки правопорушень та затримати підозрюваних у скоєнні злочинів. За минулий тиждень в місті Дніпро виявлено та зафіксовано 14 адміністративних правопорушень самостійними патрулями і 16 в складі спільних патрулів. Також проведено 6 затримань за підозрою скоєнні кримінальних злочинів, 3 самостійними патрулями і 3 спільними з представниками Національної поліції. І щодо гральних автоматів, у планах поліції до кінця місяця закрити майже 600 місць, де відбуваються незаконні ігри на автоматах. Усі підсумки цієї роботи будуть висвітлені у пресі. Аліна Мирко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Під час пожежі в одеському готелі загинув мешканець Дніпра. Сьогодні слідчим вдалося встановити дані декого із загиблих. Двоє мешканців Одеської області, двоє з Києва, а також один дніпрянин згоріли в одеському готелі «Токіо Стар». Гаряче було і на Дніпропетровщині. В ніч на понеділок до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в одній із квартир багатоповерхівки по вулиці Леоніда Стромцова. Палала квартира на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Шестирічна дівчинка отримала отруєння продуктами горіння. Субота та неділя також були насиченими. Збройний напад на СТО, спецоперація «Грім» та понад 1000 кущів конопель. Про надзвичайні події та курйози минулих вихідних – у звіті, що підготували мої колеги. З
Спецпризначенці Корду затримали сімейного бешкетника з гранатою у Підгородньому. Близько першої години ночі до поліції зателефонувала жінка та повідомила, що її 47-річний співмешканець зачинився всередині будинку і в нього може бути граната. Їй разом із 9-річною донькою вдалося вибігти на вулицю. Першими на місце конфлікту прибули поліціянти. Коли чоловік відмовився йти на контакт та став погрожувати правоохоронцям гранатою, було прийнято рішення ввести в дію спецоперацію «Грім». Зловмисника затримали, з будинку вилучили предмет, схожий на гранату із запалом. Її направили на експертизу. Правоохоронці відкрили 2 кримінальних провадження. Збройний напад на СТО. Дніпровські поліціянти затримали чоловіка, який прийшов мститися за неякісно пофарбовану автівку дружини. Наразі відомо, що машину нападник фарбував ще 3 роки тому і нібито залишився невдоволеним. Він декілька разів приходив на СТО, що на вулиці Шиній, і вимагав або повернути гроші, або перефарбувати авто. Отримавши відмову, вирішив застосувати силу. Невдоволений клієнт прийшов на СТО разом зі своїм знайомим та побив одного з майстрів, після чого чоловіки поїхали геть, забравши у потерпілого мобільний телефон. Наразі затримали одного з нападників. Ним виявився 43-річний, раніше несудимий місцевий мешканець. Другий учасник нападу наразі у розшуку. Один мене вдарив якесь приспособлення. Це не монтировка, це якась для приспособлення железних. Вдарив мене по руці. Я говорю, та ні, так не буде. І далі я його нахлопав йому по голові. В лицо йому розбив. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Це скоєння розбійного нападу групою осіб. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років. Пожежа у занедбаній будівлі та травмовані рятувальники. Так почався ранок суботи для 2-ї та 3-ї пожежно-рятувальних частин. О 6:30 ранку місцеві повідомили, що неподалік вокзальної площі горить нежитлова споруда. Під час гасіння вогню в будівлі обвалився дах. Постраждали 3 рятувальників. Наразі загрози життям вогнеборців немає, та все ж їх госпіталізували для обстеження. За допомогою швидкої медичної допомоги їх було доставлено до лікарні імені Мечникова для подальшого обстеження. За попередньою інформацією, загрози життя вогнеборців немає. На місці події працювало 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Операція «МАК». Поліцейські Дніпропетровщини продовжують боротьбу з наркомісними рослинами. Так, цими вихідними виявили та знищили більше 1000 кущів конопель неподалік села Лозуватка. Рослини вирвали, а зразки направили на експертизу. Поліція ж встановлює власників незаконних посівів. Також вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 310 Кримінального кодексу України. Нею передбачається штраф до 5 неоподаткованих мінімумів або арешт на строк від 6 місяців до 3 років. Рятувальники звертаються до мешканців Дніпра та області з проханням бути обачними та ж завжди дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті. А при перших ознаках займання не зволікати та терміново телефонувати до служби порятунку за номером 101. Кожна хвилина може стати вирішальною для вашого життя та здоров'я. Бережіть себе та своїх близьких, йдеться у повідомленні ДСНС. І до більш приємних новин. Останній акорд. На лівому березі підрядна організація завершує монтаж тролейбусної лінії на житловий масив «Сонячний». Що ще треба доробити та коли роботи будуть завершені і рогаті машини, розвозячи пасажирів, живитимуться від справжньої електромережі, знають мої колеги. Поки що 14-й маршрут тролейбусу по лівому берегу рухається на акумуляторній тязі. Але тривати така практика буде недовго. Мідні дроти, що живлять рух електротранспорту, вже натягнуті. Скоро по них пустять струм, яким і будуть живитися тролейбуси. Для мережі встановили нові опори. Роботи на маршруті ведуться з початку літа. На сьогодні треба перевірити натяжку дротів та відрегулювати її по осі руху. Також перевіряється якість кріплення та ізоляції. Це традиційні роботи, які проводяться після монтажу контактної мережі. Монтаж контактной сети мы видим уже на заключительном этапе. Сейчас идет, по сути, регулировка контактной сети. Все работы выполнены на 90% по монтажу контактной сети. И работы планируем закончить к окончанию этой недели. К 29 числу, я думаю, что все работы будут полностью закончены. Роботи з монтажу тролейбусної мережі на замовлення міської ради виконує підрядна організація. На маршруті працює декілька бригад одночасно.
Подсоединение потенциальной перемычки и подсоединение троллей, несущей поперечной. На длине пролета поддерживаем специально троллей. И питание, перекидка, между собой связь между троллеями. Мы делаем на постоянно, чтобы оно работало без боя, все отлично. На 14-му маршруті, який з'єднує житловий масив «Сонячний» з центром міста, працюватимуть 4 тролейбуси у час пік та 2 машини у міжпіковий період. Відкриють рух по маршруту одразу після завершення робіт по центральному мосту. Олександр Славний, Костянтин Кесар, ОПНюс, телеканал «Відкритий». Директори шкіл теж навчаються. Вихідними у Дніпрі пройшла щорічна педагогічна конференція «Основні пріоритети розвитку освіти Дніпра». У ній взяли участь представники адміністрації 157 шкіл. Цьогоріч родзинкою Західу стало місце проведення. Вперше педагогів вивезли за місто у санаторій. Там вони обговорили нові тенденції освітнього процесу, поділилися своїми здобутками та негараздами у більш неформальній обстановці. Свідком розмови освітян стала наша Тетяна Ісак. Тож почутим поділиться з нами просто зараз. Все добре. Цьогорічна педагогічна конференція зібрала близько 300 освітян з Дніпра. Всі вони приїхали, аби поспілкуватися, обмінятися досвідом та презентувати нові ідеї. Антоніна Васильівна працює в школі вже 35 років. Жінка каже, що найголовніше питання, на її думку, профільна освіта. Турбує її і проблема булінгу у школах, і якість навчання та нові методи викладання. Пані Антоніна сьогодні очолює групу, яка обговорить зміни типів навчальних закладів у зв'язку з переходом на профільну освіту. На її думку, такі заходи конче потрібні керівникам шкіл та педагогам, адже це новий досвід, який потім можна буде передати колегам та учням. По-перше, у нас багато дуже різних думок і різних точок зору. На таких конференціях ми хочемо напрацювати якісь певні загальні питання, над якими ми будемо спільно працювати в майбутньому році. А ось Олег Миколаєвич – новачок у керівництві навчальним закладом, працює директором всього рік. Сьогодні він тут, аби почути різні думки щодо розвитку освіти. Пан Олег хоче дізнатися, які зміни відбулися в управлінській діяльності за рік та обмінятися досвідом з колегами. Ми можемо, і педагогічні педагоги, і батьки, і учні можуть саме власне у своєму навчальному закладі, знаючи специфіку свого навчального закладу, запроваджувати якісь самі новинки, програми в учбові, тобто знаючи саме свої можливості, а не вже Міністерство освіти. Спочатку усі директори зібралися, аби наочно побачити, які зараз впроваджують новітні технології для діток початкової освіти. На показовій виставці були представлені 3D-принтери, сенсорні дошки та електронні парти. За допомогою цих гаджетів можна полегшити навчальний процес, зробити його більш цікавим, інтерактивним та сучасним. Ось така парта коштує більше 80 тисяч гривень, а мультиборд, тобто новітня дошка, близько 150 тисяч. Сразу хочу перше, що показати, вандалостойкость. Да? Ми обычно на кожній виставці ми це демонструємо. Винес їжачок, добери відповідне число. Після цього викладачі розійшлися по секціям, в яких вже більш детально обговорили питання, що їх турбує, та обмінялися досвідом. Міська влада запевняє, найголовніше – відійти від стандарту звичайної прес-конференції та зробити подібний захід цікавим для освітян. Щоб педагоги змогли реалізувати себе інтелектуально, професійно, не треба робити зібрання. Треба робити спілкування. От сьогодні у нас конференція спілкування. До освіти і суспільство, і люди, і фінанси стали ставитися більш уважно, бо всі зрозуміли, бо це наше майбутнє. І ми тут виховуємо, бо в кожній школі виховуємо майбутнє України, майбутніх керівників нашої країни. Якісна освіта – один із найголовніших чинників успішного майбутнього країни. І подібні заходи для педагогів допомагають у будівництві цього майбутнього. Тетяна Ісак, Дар'я Леневич, ОПНюс, телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартував новий проект, покликаний підтримати жінок-переселенок. Кожна охоча може прийти навчання і отримати базові знання та вміння для того, аби створити власний бізнес і стати фінансово незалежною. Як і для чого жінки розширювали теоретичні знання та опановували практичні вміння комунікації, Яна Степаненко розкаже.
«Я знаю, ти можеш» – так називається проєкт для жінок-переселенок. Покликаний підтримати тих, хто зважився реалізувати власну бізнес-ідею. У Дніпрі семінар відбувся вперше завдяки співпраці ЕЛОС України та Німеччини. Людмила прийшла, бо у свої 64 відчуває неабиякий потенціал і прагне розвитку. Однак їй бракує знань і досвіду, тож тут вона розраховує знайти партнерів для майбутнього проєкту. Теж цікаво, от були в Києві так багато кафе, просто їх таке враження, що вони розмножились. Це теж дуже цікаво, але одні не потягнути було б непогано, якби, може, тут з'явився кілька людей, жінок, які б хотіли цим займатися. Учасниць проєкту будуть супроводжувати менторки – жінки, які вже пройшли шлях створення бізнесу з нуля та стали успішними бізнес-леді. Вони надаватимуть практичні поради та консультації. За підсумками навчання, кожна учасниця запропонує свою бізнес-ідею. Найкращі будуть преміювані закупівлею мінімально необхідного обладнання. Крім допомоги жінкам-переселенкам, організатори вбачають і власну мету. Ціль цієї програми – это сплещение немецких гражданских обществ с гражданскими обществами стран, так называемых восточного партнерства. И, может быть, через 2-2,5 месяца мы можем какие-то делать первые прогнозы после того, как они начнут работать со своими коллегами, более опытными предпринимательницами. Поэтому сказать о том, какого типа эти проекты, мы можем, наверное, только к ноябрю. Но я ожидаю разную тематику, разные отрасли и интересные социально значимые идеи для Украины. Організатори вважають, економічно незалежні, впевнені в собі жінки – запорука економічно незалежної, сильної країни. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Не виконана обіцянка заступника мера, розгублені місцеві мешканці та зворушлива історія народного героя Олександра Чернікова. У межах спецпроєкту «Вулиці Дніпра» наш Марко Ручка проінспектував вулицю, що до 2015 року називалася Красночечелевська. Наразі вона носить ім'я загиблого в АТО Олександра Чернікова, але лише за документами. Деталі у нашому наступному матеріалі. Вітаю, це спецпроєкт відкритого вулиці Дніпра. В рамках цієї програми ми покажемо та розкажемо, які проблеми існують на вулицях нашого міста, та з'ясуємо у місцевої влади, чому ці питання ніхто не вирішує. Познайомимо вас зі створенням цих вулиць та походженням їхніх назв. Внаслідок декомунізації у листопаді 2015 року цю вулицю Красночечелівська перейменували на вулицю Олександра Чернікова на честь народного героя України. Але залишається одна проблема. Вже більше 4 років табличка зі старою назвою залишається незмінною. Міська влада перейменувала вулицю Красночечелівська на честь Олександра Чернікова, тим самим вшанувавши пам'ять загиблого в АТО воїна. Але проблема в тому, що назву змінили, а у таблички залишилися старі. Деякі місцеві кажуть, перейменування вулиць тільки все ускладнює, бо людям потрібно замінювати паспорти та прописку. А це все коштує грошей та забирає купу часу. Ми такі, щоб взагалі не міняли. А це ж паспорта треба міняти. Розумієте? А хто туди поїде? Наприклад, я інвалід, я туди не поїду. Пані Ольга каже, стара назва їй набагато ближча. А про Олександра Чернікова, на честь якого перейменували вулицю, вона нічого не чула. Ну, я не дуже в історії, я не вникала Чернікова, я не знаю. От правда не знаю, якось мало інформації було. І, ну, я думаю, що жителі цієї вулиці теж не всі знають. А Красночечелівська – це наша. Ближче якось рідніше нам. Однак всі жителі вулиці стверджують, таблички замінити треба, аби не плутати не місцевих та облаштувати все цивілізовано. Ну, якщо переіменували, мабуть, треба, тому що як-то, ну, якщо вона нова, вона повинна бути новою. Люди приїжджають, вони от їздять, спрашують, де знаходиться цей будинок, поняття ніхто не має.
Ну, я считаю, что нужно поменять вот эти таблички. Потому что люди будут, например, не местные, будут путаться. Куда идти? Я вот вызываю такси, бывает, жена там вызывает на адрес. И вот мой адрес вообще не могут найти. По причине того, что у меня там в начале, в конце улицы домов 6, ни новых, ни старых, вообще нема никаких табличек. Люди покупают за свой счет таблички, делают все за свой счет. Для чего тогда менять? Что, получается, что каждый человек как хочет, так и назовет себе улицу и за свой счет купит. Олександр Черніков працював журналістом на одному з міських телеканалів. Та коли розпочались воєнні дії на сході України, у 2014 році добровольцем пішов захищати свою країну. У 2015 році поблизу міста Авдіївка він загинув. У Олександра залишилися дружина та донька. Його колега та близький друг Руслан каже, Олександр був світлою, доброю та чуйною людиною. І загинув він задля того, аби ми жили під мирним небом. Зізнається, те, що на честь Сашка Чернікова назвали вулицю, приємно вразило і його, і рідних. Змінюють таблички, я не знаю. Можливо, в місті коштів не вистачає у бюджеті, можливо, ще якась причина. Ну, 4 роки тому це була гучна подія така, і хтось із депутатів навіть хотів за свій счет поставити таблички всім героям. Ну, чому це не сталося, мені невідомо. Місцеві мали б власним коштом замінити таблички на нові. Однак, коли друзі Чернікова через 4 роки після перейменування підняли цю тему в медіа, заступник мера Михайло Лисенко півроку тому пообіцяв. Я навіть думаю, це зроблю за свої депутатські гроші. Наразі прес-служба міської ради Дніпра відмовляється надавати відеокоментар. Відмовляється також організовувати нам зустріч із Михайлом Лисенком. Повідомили, що вони не змінюють таблички у приватному секторі та на тих будинках, які міська рада не обслуговує. Тоді тільки одне питання: навіщо було обіцяти? Марко Ручка, Юрій Краснощук, Костянтин Кесар. Проект «Вулиці Дніпра», телеканал «Відкритий». Йому мало б виповнитися 51. 17 серпня народився Андрій Кузьменко. Відомий співак, музикант, телеведучий та справжній патріот. Більше відомий він як Кузьма Скрябін. 4 роки тому Андрія не стало. Він загинув на Дніпропетровщині в автокатастрофі. Та в серцях українців він житиме назавжди. Його пісні знає кожен, хто знайомий з українською сучасною музикою. У Дніпрі до дня народження співака відбувся концерт. На набережні Дніпра зібралися містяни, які прийшли почути пісні гурту «Скрябін». Хтось відвідав захід спеціально, а хтось просто йшов повз та зупинився. Та всі підспівували знайомі слова. Сьогодні день народження Андрія Кузьменка, великого музиканта, патріота України. І ми вирішили зробити концерт і посвятити цей концерт Андрію Кузьме. Поем его песни. И в стенах своих ты одна засинаешь. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Ну, это вообще жизненная песня, очень трогающая душу, конечно, до глубины. Частички такое, наверное, где-то далеко. Сердце трогает, торкает, как говорится. Его песни «Корабли» — это же осмысленная такая, настолько жизненная песня. Вроде бы это слова «корабли», но это же как люди, как корабли. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. А про перші події вівторка ми розповімо вам на відкритому вже о 12-й годині дня. Не перемикайтеся, до зустрічі в ефірі!